Дорогі брати і сестри, Христос рождається. В католицькій традиції ще до стрітання звертаємося тим вітанням, тим більше, що дитятко Ісус ще перед Христом. Та й стрітання у римському обряді ще не було. І це звернення, брати і сестри, інтуїція Франциска, щоб не звертатися інакше, як тільки брати до біскупа. Вона базується на тій фундаментальній правді, що в дійсності ми є всі діти одного Бога. Хрещені ми є братами Ісуса Христа. І це наше братерство є настільки фундаментальне, що вона перевищує все, всі наші титули, гідності, науковий ступень. На тому можна було б закінчити молитву про єдність християн. Але не все так добре. Сьогодні звертається до нас слово, промовляє Бог через це слово. Промовляє через цю урочистість навернення Павла. Це дуже така екуменічна урочистість, так насправді я там ще перевірив в дійсності. Це в сьомому пункті декрету про екуменізм говориться, що немає правдивого екуменізму без внутрішнього навернення, без внутрішньої переміни, то скільки так є в тексті. Але власне про це йдеться. Навернення – це основа нашої єдності. Але, як казав поет Ян Твардовський, каже, я тут не прийшов вас навертати. Хто є такий, щоб кликати вас до навернення? Господь може промовити до мене, до вас. Господь промовляє тим словом, цим Євангелієм. Того часу Ісус явився, являючи себе одинадцятьом, сказав їм: «Ідіть по цьому світу, проголошуйте Євангеліє». Господь являється одинадцятьом. Це як не мов би до нас. Вам нічого це не болить. От насправді учнів має бути 12. Христос являється до тих поранених, до цього скалічного грона апостольського. Після зради, після втрати одного. Це про нас. Ми ж тут не всі львівські конфесії, правда? І то не так, що тільки одного бракує. Нема нас тут всіх. Ми сьогодні зранені. Ця рана поділу, вона... Я не знаю, що... Вона повинна нас боліти, бо інакше, навіщо ми тут? Це правда, це слово приходить, щоб не мов би торкнутися цього відкритого нерву. Але в цьому слові теж є добра новина, для того, що Бог не чекає, Христос не чекає. Ось цього рода знову стане таким досконалим, досконалою групою, та святих 12. Так, згодом апостоли доповнять свою нестачу, то правда. Але Христос не чекає на цей момент, Він являється до них вже тепер, до цього зраненої групи апостолів. І каже: йдіть, проповідуйте. Не мов би, сьогодні до нас теж приходить і каже: йдіть, робіть добро і справедливість. Бо як інакше проповідати, так? Тож не йдеться про те, щоб говорити правильні слова. Тут всі спеціалісти, тут без одязі, всі спеціалісти від правильних слів. Йдеться про те, щоб жити правильно, в дійсності творити добро і справедливість. Це є несення доброї новини. Таке несення доброї новини стосується всіх, не лише священнослужителів.
І Господь посилає тебе і мене навіть тоді, коли ми сьогодні ще недосконалі, може поранені, не лише ранами війни. Але ти ми теж носимо в собі цей біль втрат і досвід фундаментальної несправедливості, який дотикає, доторкає наш народ. Все це ми несемо. І сьогодні Христос каже, ідіть, посилає. Посилає нас таких, якими ми є, але не посилає нас самих, посилає, дає нам силу, дає нам самого себе, дає нам, обіцяє нам Духа Святого, обіцяє нам знаки великі. Це все для того, щоб в дійсності Його царство поширювалося. Це добро і справедливість ставало досвідом щораз більшої кількості людей. Так само, як до Павла, до того Савла, котрий дихав ненавистю до учнів Христових, теж являється Христос, не чекаючи на його переосмислення всіх своїх життєвих помилок. Він втручається в дуже такий радикальний спосіб до цього Савла, щоб сам працювати з його серцем, щоб відкривати йому очі. В дивний спосіб це відкривання йому очей було зв'язане з відсутністю світла та закриванням очей, він став сліпий. На деякий час, щоб згодом відкрити і те, і перше, що він побачив, він побачить учня Христового Ананію. Він побачить обличчя церкви, тогочасної церкви. З милосердям, вона приходить до нього і молиться за його зцілення. Ця історія прийняття цього вчорашнього гонителя Савла до грома учнів Христових, до грома церкви, вона теж є для нас таким, сказати, таким екуменічним меседжем. Для того, що це зв'язано з величезною відвагою, щоб переступити певні бар'єри, щоб в дійсності відкритися на іншість. Не лише позбутися стереотипів. Дуже часто кажемо, щоб могти будувати єдність, треба позбутися стереотипів на тему інших конфесій. Це правда, це. Але я би сказав, замало позбутися стереотипів. Бо Ананія не мусить. Думки Ананії про Савла – це не стереотипи, це реальні факти. Він багато зла вчинив. Він переслідував церкву. Він сьогодні має мандат, щоб чинити зло. Як я можу вийти на зустріч? Дати відвагу вийти на зустріч тому Савлові для Ананії може тільки Христос, тільки Господь Бог. І це теж правда про нас. Той чоловічий спосіб кожен з нас носить собі рани, куди ми собі взаємно різні конфесії на протязі століть, а може зовсім недавніх десятиліть, а може і вчора завдавали. То правда, це не стереотип. Вийти з тим болем на зустріч іншому силу дати може тільки Христос. І це теж добра новина, бо той Христос є тут поміж нами. Якщо відкриєшся, якщо відкриємося, Він дасть мені і тобі цю силу вийти на зустріч один одному. Так, ми ще сьогодні поранені і поділені. Так, ми ще сьогодні не можемо стати спільно біля одного престолу. Але Христос не чекає якоїсь
досконалості, щоб виходити нам на зустріч і зцілювати наші серця, зцілювати рани нашої історії, давати нам відвагу виходити на зустріч і разом робити добро і справедливість.